Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Президентський указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і призначення позачергових виборів 21 липня набув чинності. Текст офіційно опублікували на урядовому кур'єрі. Втім, депутати оскаржують документ у Конституційному суді, бо дострокове припинення роботи Ради незаконне, заявив спікер Андрій Парубій. Депутати від Народного фронту вже почали збирати підписи під поданням, повідомив Микола Княжицький. Водночас вчора парламент закону про вибори не змінив. В парламенті забракло голосів, щоб внести президентський проект до порядку денного позачергового засідання. В документі йшлося, зокрема, про скасування мажоритарки і зниження прохідного бар'єру. Тим часом виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочинається завтра. Про це сьогодні повідомила голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук. Водночас, за її словами, строки і порядок проведення державних закупівель значно перевищують термін, що лишився до парламентських виборів. І, на думку Сліпачук, парламентарі мають ухвалити зміни до закону про публічні закупівлі, які б мали окремо регламентувати закупівлі саме під час виборчого процесу. Ми зробимо окрему інформацію на сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб ви могли побачити, зрозуміти і прокоментувати, якщо це необхідно. Стосовно саме застосування тендерних процедур відповідно до закону про публічні закупівлі в рамках виборчого процесу. Чому це неможливо, чому воно і в яких питаннях не співпадає ні зі строками, ні з повноваженнями, ні з тим, яким чином виділяються і опрацьовуються грошові кошти. Кошти. 15 років позбавлення волі для Петра Лукача і 13 для Олександра Дегтяра присудив Тернопільський міськрайонний суд за вбивство таксистки Євгенії Кордупель. Засуджені повинні відшкодувати 500 тисяч гривень моральної компенсації матері загиблої, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Ми задоволені вироком, який ми сьогодні почули. Суд задовольнив в повному обсязі цивільний позов, заявлений потерпілою, стягнув повністю матеріальну шкоду, підтверджену документально, і задовольнив в повному обсязі моральну шкоду 500 тисяч гривень. Більше про це дивіться у сюжеті о 19-й годині. Нагадаю, таксистку Євгенію Кордупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016 року справу передали до суду, її розглядали впродовж 2,5 років. За цей час відбулося 36 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Кордупель Інна Радібова. На минулих засіданнях, які відбулися 20 і 22 травня, суд заслухав останнє слово обвинувачених Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Тим часом Тернопільський окружний адміністративний суд задовольнив позов адвоката Ростислава Небельського про оскарження тарифів на перевезення в тролейбусах Тернополя. 15 травня він оскаржив рішення виконкому міськради від 2 травня 2019 року. Відповідно до цього рішення, вартість квитків на проїзд у тролейбусах 6 гривень. За словами Ростислава Небельського, від сьогодні тариф має бути 4 гривні. Начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала цю ухвалу так. На даний момент тарифи на проїзд в громадському транспорті залишаються незмінними. Тобто, по факту, навіть зараз оця судова справа, вона не впливає на розмір тарифу. Розміри тарифи залишаються діючими. Тобто, це встановлено при розрахунку і карткою тернополян, і банківською карткою. Тобто, в тролейбусах 5-6 гривень, в маршрутках 6-7 гривень. Відповідно, пільги за студентами, за учнями, за пільговими категоріями, вони всі зберігаються відповідно до тих, що були встановлені. Оскільки на даний момент коригувати і встановлювати тарифи для комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. І це питання взагалі не було пов'язане з судовою справою. Окрім того, на нашу думку, ті судові позови, вони фактично спрямовані на створення транспортного колапсу в місті Тернополі, оскільки на даний момент судовий позов стосується лише тарифів на проїзд в тролейбусах. А ще раз повторюся, що на даний момент коригувати і встановлювати розмір тарифів на проїзд в тролейбусах має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. Адвокат Ростислав Небельський розповів про підстави ухвали Тернопільського окружного адмінсуду та свої подальші дії.
По цим рішенням можна бачити, що саме виконавчий комітет встановлював всі тарифи. Згідно закону про місцеве самоврядування, це саме компетенція виключно виконавчого комітету. Може перевірити будь-то, відкривши рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 16 квітня, де написано, тариф ніяким чином економічно не обґрунтований. Вчорашня ухвала Тернопільського окружного адміністративного суду зупинила дію рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 2 травня, яким, по суті, виконавчий комітет хотів узаконити своє невиконання рішення постанови апеляційного суду тим, що затвердив заново ті тарифи, які були скасовані апеляційним судом. Власне, по тролейбусах я оскаржив, і рішення зупинено. Сьогоднішнього дня тариф 4 гривні. Якщо говорити з точки зору права маршрутка, я оскаржу завтра чи найближчими днями. Справу розглядала суддя Ольга Чепенюк. В ухвалі зазначено, що вона підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від її оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання. Підписана вона 22 травня 2019 року. Наші журналісти спробували зв'язатися з начальником управління транспорту, комунікації і зв'язку Ігорем Мединським. Він коментувати ситуацію відмовився, сказав звернутися з інформаційним запитом. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. Дві угоди про співпрацю підписали під час Міжнародного інвестиційного форуму «Тернопільщина Інвест-2019», який розпочався сьогодні у Збераському замку. На організацію заходу витратили 400 тисяч гривень, 100 тисяч виділила Тернопільська міськрада і 300 тисяч – кошти з бюджету обласної ради, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва і фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. Богдан Буденчук розповість про подію більше. На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн. Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Форум «Тернопільна Інвест» є платформою для відкритого діалогу між державою, владою і бізнесом, встановленням контактів між інвесторами і підприємствами, які здійснюють своє партнерство, своїх партнерів і інвестиційні угоди. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торічної зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Віллі Біджен приїхав із Нідерландів. Розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додаткові ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дій на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільську область склала 41 мільйон доларів, то за підсумками
минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, в минулому 2018 році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Минулого року на міжнародному інвестиційному форумі підписали 3 угоди про співпрацю з польськими і американськими партнерами, а також з партнерами з «Укрінвест». Було 700 учасників майже з 30 країн, на захід витратили 900 тисяч гривень, 300 тисяч – бюджетні кошти і 600 – спонсорські, повідомив Степан Барна. Його організовують представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад для залучення іноземних інвестицій і розвитку зовнішньоекономічної діяльності, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва і фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. І на цьому у мене все. О 19-й годині чекатиме вас тут із підсумковим випуском новин. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Залишайтеся із нами.